Сусідські війни. У приватному секторі Ленінського району вже 5 років триває конфлікт між сусідами, двома співвласниками приватного будинку. Один перебудовує свою частину житла у сусідські стіни, в той час валяться. Суд своє рішення виніс, але чоловік ігнорує усі приписи та постанови. П'ять років тому у пані Світлани з'явились нові сусіди. З тих пір життя пенсіонерки перетворилось на суцільний жах. Сьогодні вона про свою біду без сліз говорити не може, адже останні 2 роки живе з острахом, що її оселя ось-ось рухне. Бо сусіда вирішив реконструювати свою частину житла без проєкту та дозвільних документів з порушенням усіх технічних норм. Сплошна щель. Которые скоро будут светиться. Мухи все летят сюда, комары все летят. Ну и стенка потихоньку просаживается, хотя я ее в том году мазала, забивала и напластом, и тряпками, чем хочешь. Сейчас она вот, видите, в каком состоянии снова. И не дай бог скоро рухнет, что я буду делать, я не знаю, идет зима, газ дорогой. Я тогда платила какие деньги, а что я сейчас буду платить, я не знаю. И как мне жить, я же говорю, не знаю. Власниця другої половини будинку – теж пенсіонерка, але усіма будівельними роботами керує її зять. 2 роки тому той мало не вбив свою сусідку. Коли Світлана Арсентівна з переламом хребта була прикута до ліжка, сусід почав ламати суміжну стіну. Жінку накрили уламки стіни та впав килим. Вона на цьому дивані лежала під цією стінкою, а він почав пити. Вона кричить, нікого ж немає, що ти робиш, я тут лежу. Ось такий кусок глиби упав їй на голову. Хорошо, что были окна открыты, она начала кричать, и прибежали соседи. Иначе были бы концы, она бы задохнулась, понимаете, под этим. Но я когда прибежала, говорю, что ж ты делаешь? Тоже начали, что хочу, то и делаю. И хлопцы, там у нее строительная бригада работала. Ребята, работайте. И они отбоями молотками стучали по стене. Вот это все крошилось. Умышленно. Постраждала від свавілля сусіда пенсіонерка вважає, той усіляко намагається вижити її з оселі, аби задарма придбати садибу. Спочатку свавільник замурував водостічну трубу і вже декілька років після дощу вся вода збирається у дворі. Стіни мокріють та вкриваються цвіллю, а вода тече під фундамент, бо горе-господар викопав під ним ями. 2 роки тому у своїй частині будинку чоловік демонтував пластикові вікна, підлогу та пробив отвори під дахом. Пенсіонерка скаржиться, узимку за газ платила, а в кімнаті жила 2 зими при температурі 5 градусів. Я хочу жити в чоловічих умовах, а не в таких, як я. Зимою спати одягнена, сидіти в валенках. І ждеш, що замовить. І не дай Бог, де який шорох, от ту ночь слышу, що бухнула. Встала, включила світ, смотрю, вуглу обвалилась. От я так сплю. Потолки пообивал тоже, дырки везде, что на чердаке, что вот с этих сторон, где вот это, все, холод идет туда, мы должны лезть, вот это забивать те дырки, чтобы холод не шел. Окна, двери все повытягивал, были пластиковые окна, он повытягивал, сейчас сплошные дырки. Ну какой же ж холод, дом-то один, что эта стена греет? Фактически в холоде живем и все. За ці роки жінка пройшла тернистий шлях через усілякі відповідні інстанції – міліцію, прокуратуру та суди. Проблеми оказались дійсно такі тяжкі і тяжко рішимі. Ленінське РУВД, ми будемо так говорити, слідчий, прокуратура Ленінська. Ці проблеми не хотіли рішати в повному об'ємі, тому що Катубій, который вот это все это творит, эти чудеса, будем так говорить, через своих знакомых просто следствие не давали возможность выполнить свою работу. Пані Світлана каже, у Державній архітектурно-будівельній інспекції її почули та взялись допомогти. КАСК обязывал выполнить наше предписание законное, которое мы выдавали, о том, чтобы они привели в соответствии с державными будивельными нормами своє самочинне будівництво, або привели його у стан, що перебував до самочинного будівництва.
Вимоги інспекції співвласники не виконали, отже останні подали позов до суду. Восени минулого року суд зобов'язав співвласницю будинку Лідію Горбатко за її рахунок знести самочинно забудовані будівлі. Сусідень нібито будівництво припинив, але рішення суду не виконує. Світлана Арсентіївна боїться, що скоро стіни її житла обваляться, а зима вже не за горами. Але поки що ніхто не може чи не хоче знайти управу на того, хто калічить її життя. И хотя бы, как говорится, Бог уже увидел это, чтобы вот это уже у меня закончились, вот эти все мучения. Мне уже сил нету, здоровья тоже нету. Я каждый день пью таблетки. И чего я должна вот это в свои годы вот это так мучиться? Никакого права нарушает мои. Что хочет, то и делает. Где эта конституция? Только красиво пишут и красиво говорят. Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини.